Пропонуємо вам далі подивитися на роботу німецької самохідної артилерійської установки «Панцер», адже за допомогою неї якраз бійці Збройних сил України лучним пострілом знищили російську самохідну артилерійську установку «Акація» в районі Новопрокопівки на Запоріжжі. До слова, на німецькі «Панцери» окупанти полюють і вдень, і вночі, а вона вважається нині однією із найкращих арт-установок у світі. Можемо подивитися.